Проблема кронування дерев та розчистки прибудинкових територій стає все актуальнішою. До прикладу, щоб пройти по тротуару на вулиці Костянтинівській, мені необхідно руками прибирати гілля, щоб не пошкодити своє обличчя. Це сезонна річ, тому що кущі, хащі, дерева, вони ростуть щороку і доводиться звертатися сезонно до власників таких земельних ділянок, де маються проблеми. Вирішення даної проблеми, за словами працівників комунального підприємства «Муніципальний контроль», не потребує багато часу. Проте левова частка прилучан вважає, що очищення прибудинкових територій – не їх завдання. Мало мешканців нашого міста розуміють, що є правила благоустрою міста Прилуки, які дотуються до типових правил благоустрою, і вони рахують, що їхня територія тільки та, що по їхню сторону паркану. Але все-таки вони мають знати, що територія, яка прилягає до прибудинкової, їм надається в обслуговування. Згідно правил благоустрою міста Прилуки, від земельної ділянки, яка надана у власність або користування, до проїжджої частини або на відстані 20 метрів, власник земельної ділянки має здійснювати прибирання, косіння, а також всі заходи щодо благоустрою міста. Відповідні правила благоустрою міста Прилуки негативно сприймають не всі. Відтак, у ході чергового рейду було помічено активне виконання очисних робіт. На цій неділі підприємствам, а саме «Металобаза», газові заправці, а також вже не працюємо при підприємстві «Будмаш», було винесено приписи щодо прибирання прилеглої території, а саме розчищення тротуару для більш зручної ходьби пішоходів. Хотів подякувати вам, що миттєво, в принципі, ваше керівництво відреагувало. І наскільки буде зручніше пішоходам ходити. Наш завод то не робить, що, ну, а стараємося. Оце досить варто замітити, що дійсно підприємство не працює, але все-таки досить швидко. Буквально в понеділок поспілкувалися, вже в середу можна помітити. Дякую вам велике. Все треба зробити. Все одно воно нас не мине, правильно? Треба. Стараємося. Чагарники та великі крони дерев попід будівлями заважають не лише руху пішоходів. Під подібних зелених масивів, за словами начальника комунального підприємства «Муніципальний контроль», страждає і великогабаритна техніка. Зазначається спецтехніка комунального підприємства «Послуга». У зв'язку з цим затримується графік вивезення сміття. Самі працівники комунального підприємства своїми силами змушені опилювати дане гілля. Ну і також псується техніка, зокрема, там б'ються зеркала, а також датчики, які розташовані поверх автотехніки. Для того, аби зменшити кількість чагарників на прибудинкових територіях прилучан, комунальне підприємство «Муніципальний контроль» продовжуватиме перевірки по мікрорайонам міста. Буде встановлено власника даної території, тобто хто має обслуговувати дану територію, і йому буде першочергово винесено припис, в разі його невиконання буде складено адміністративний протокол. Також звертаємо увагу не тільки на косіння трави, а також на розміщення будівельних матеріалів, а також інших порушень правил благоустрою міста Прилуки.